Тут варто відзначити роботу Грицака під кільцем. Кефі, його важкий прохід Кефі. Ну подивимось, як буде. Запоріжжя сильне не лише цим. Вся увага до американців. Майк Кефі розбирає. В перериві поміняє немножко ведення ігри. Все-таки розгадає і знайде ключ к защиті. Конов спокійно віддає на захисника цей м'яч. Зустрічає Кефі Лукашов. Сидоров зміщується лівіше. Тут також Шон Еванс поряд. Втім, Кефі обіграє. 2,5 хвилини до великої перерви. Запоріжжя утримує перевагу. Зараз плюс 11 команди Валерія Плеханова. Кефі дальній кидок виконує. Адже насправді ігрового часу не так і багато. Тихонов! Забули про нього в захисті. Серед українців у нього 8 і в Джонсона. 8 своєї команди. Тут фол. Кефі. Забули про Тихонова. Вийшли вдвох зустрічати Кефі. Декілька очок у господарів сьогоднішнього поєдинку. Тихонов. Два. Це Андрій Грицак. А другий гравець ліги за перехопленнями Джош Поршун. Морозов від скла. Тітов через Тихонова. Тихонов далі на Кефі. Кефі класний пас знову від підлоги. Розрізає. У останньому матчі з Київбаскетом також грала без кількох своїх гравців, без Маяуска. Дей втрачає його, але сам підбирає. Треба кидати, 3 секунди до завершення атаки. Кефі влучає, він полюбляє. Номер Прометея В'ячеслав Петров. Один з кращих центрових країни. Один з кращих центрових минулорічної суперліги. Вон один із зіркових гравців кам'янської команди. 139 матчів в NBA має. У нас так, крім Фурса, ще Козлов, Томас, Бурт і Джонсон. Швидкість, принаймні, атаки своєї команди. Ось тут. Спокійно. Іван Міхеєв, номер 15 Дмитро Тихонов та номер 24 Роман Морозов. Головний тренер команди Валерій Плеханов. Помічник тренера Дмитро Щеглинський. Центральну лінію. Дещо на мить вибухає, потім пригальмовує, відходить назад. Морозов там намагається відкритися. І Кефі шукав просто для. Близнюк на Янга, той на Павлова. Той кетч енд шут виконує. Не влучає Павлов. Підбирання за Запоріжжям. Кефі. Кефі, ніхто його. Втрача у Стіва, мабуть, втрата запишуть Брайсу Джонсону, тим не менше. І ось перші очки у Запоріжжя. Запоріжжя. Лакі Джонс, і ось Віталій Мальчевський, яка в нього хвилина імені Віталія Мальчевського. 3 очки, весь на наступній атаці врятував свою команду. Макс Закурдаєв не влучає. Вирішив сам атакувати. Мальчевський перевісив, він там у повітрі. За першу половину 21 підбирання у Запоріжжя 19. Втім, підопічні Плеханова більше назбирали у нападі. Перевага в рахунку у столичної команди. Але ще достатньо ігрового часу. І запоріжці обов'язково поборються. Перехоплення виконує. Запоріжці одразу повертаються під свій кошик. Кефі вибиває. Динамічно у нас так розгортається події. Перехоплення у Запоріжжя. Кефі, є підтримка з боку партнерів. Кефі бере на себе і є. 2 очки для столичної команди буде. Гейб Дево перехоплює м'яч. Кефі! І високо на дузі. Його агресивно пресингує Мальчевський і недаремно пресингував. Доволі.